Ці кубики викладені у вигляді літери «Г» не просто так. Скульптура символізує таке глибоке поняття, як гендер, але це лише початковий її варіант, адже інсталяція рухома і називається «Construct Gender», тобто «Сконструюй гендер». Авторка арт-об'єкту, всесвітньо відома українська художниця та перформерка Алевтина Кахідзе, задумала його так, щоб привернути увагу людей до проблеми гендерної нерівності та в ігровій формі допомогти розібратися із цим для більшості страшним і незрозумілим словом. Гендер – це складне поняття, але водночас дуже просте. Воно про те, наскільки ми різні, але рівні. Цей проєкт створений для міжнародного правозахисного руху «HeForShe» в Україні, який спрямований саме на досягнення гендерної тотожності. Перший показ виставки пройшов у Києві. Дніпрянам ж пощастило побачити її наступними. Відкриття відбулося в стінах історичного музею імені Яворницького. Це безпрецедентна подія, жартує кураторка експозиції, адже, мовляв, зазвичай торкатися експонатів не можна. Проте музей відкритий до нових форматів. Мені вчора дуже сподобалося, ми монтували з моєю колегою, я зрозуміла, що я не награлася в дитинстві з кубиками, ну, тим більше в мене не було таких великих, і це дуже круто. І я насправді дуже рада, що саме я є кураторкою цієї виставки, оскільки я буду приходити, і, можливо, якщо відвідувачі мені дозволять, я буду там з ними щось робити з кубиків. Працює це так. На кубиках є різні слова, наприклад, гендер, права, рівні, стать, жінки тощо. А глядач має скласти з них якісь речення. Звичайно ж, з урахуванням карантинних вимог. Обрати можна будь-які з 92 кубів і вибудувати власні скульптури, адже чітких правил гри немає. Організатори пояснюють, таким чином кожен відвідувач наочно зрозуміє, наскільки пластичним є поняття гендеру і відшукає для себе щось нове. Тут є кубики для того, щоб скласти таку фразу, наприклад, гендер – це не тільки про жінок, різні рівні, гендерна рівність – це права людини, але це не обов'язково, тільки ті чотири фрази ви можете скласти. Крім слів, на кубиках можна ще знайти зображення різних людей, як умовних чоловіка та жінки, так і реальних. Серед останніх – відомі прихильники феміністичного руху, а саме Жорж Санд, Марко Вовчок, Емма Вотсон, Майкл Щур, Ярослава Кравченко і, зокрема, сама Алевтина Кахідзе. Загалом 18 портретів. Такий формат приємно вразив правозахисницю Ольгу Полякову. Каже, просто розповідати про фемінізм замало. Дуже важливо залучати не просто теоретичні якісь моменти, а через інтерактивний доступ пояснювати дуже іноді важкі речі, як що таке гендерний конструкт, гендерна рівність, що таке фемінізм. І тому арт-інсталяція дуже класно показує і демонструє порушення таких стереотипів, як жінка – слабкий пол, чи чоловік – там важкий, який складний пол. Ми ж знаємо, як казала Фаїна Раневська, що слабий пол – це як гнілі доски. Ідея говорити про гендерну дискримінацію об'ємно сподобалась і відвідувачам, а деякі захоплені тим, що виставка пройшла саме в музеї, в чому побачили цікаву алюзію. Музей – класне місце, тобто всі можуть добратися, але тут якби таке немножко все постсовєтське, це вначале смутило, а ти потім думаєш, вау, ти ж такий теж знаходишся в постсовєтському пространстві, і тобто якби влияння всего советского на вот это вот все, что сейчас происходит, и на эту тему, и это очень круто, оно как бы вместе сливается. Я такого никогда еще не видела, мне очень нравится пространство, тут очень креативно, очень красивые кубики, мне нравится то, что из них можно что-то делать, и это очень интересно. Були і ті, хто оцінили метафору на проблему гендерної ідентифікації, адже гендер – це те, що можна сконструювати самому, як скульптури із цих кубиків. Все більше і більше бачимо людей, які змінюють гендер або обирають гендер якийсь небінарних, і тому це доволі цікаво і це доволі важливо, мені здається. Саме передати людям на базі музею, який доступний для всіх, показати їм, що це конструкти, взагалі можна його конструювати. Також на гостей чекають відеолекції від художниці та тематичні дискусії. Виставка триватиме до 1 листопада. Щодня, крім понеділка. Вхід вільний. Станіслав Пивонос, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.